З 13 вересня більшість закладів освіти Чернігова може перейти на дистанційну форму роботи, бо у них вакциновано менше 80% співробітників. Такі нормативи виписані у відповідній постанові Кабміну. Це відбудеться, якщо наш регіон віднесуть до жовтого рівня епідеміологічної небезпеки по COVID-19. І такі перспективи, згідно з озвученим міністром охорони здоров'я України Віктором Ляшком, уже з понеділка дуже реальні. Це підтвердив секретар Чернігівської міської ради Олександр Ломако, який був на селекторній нараді в обласній державній адміністрації. Як виключення, на першому етапі можуть дати можливість вчителям з першою дозою навіть вакцинації рахуватися всі 80%. Тому на першому періоді вони готові зараховувати школи, де не 80% паспортів, а 80% вчителів і персоналу отримали першу дозу. Але дійсно під час цього селектору я спілкувався після його заступником голови адміністрації обласної Жанною Шостюк. Вона повідомила, що дійсно є мета з понеділка школи і садочки, де менше 80% вакцинації, мають переходити в режим жовтої зони. Ми діємо як в умовах військового стану. Робимо те, що не визначено напряму в законі. Люди обурюються. Необхідність цього є, дійсно. Як повідомив Олександр Ломако, у Чернігові критерію 80% працівників вакциновано відповідає поки що лише 17-та школа і дуже близька до неї 35-та. По дитячих садочках ситуація не краща. Міський голова звернувся до освітян і попросив їх публічно взяти на себе відповідальність за перехід на онлайн-форму навчання. Зберіть терміново всі педагогічні колективи по всім навчальним закладам. І відкрито заявіть. І вони мають за законодавством право не вакцинуватися. Кожна школа окремо, хай висловиться з цього приводу чітко і конкретно. Що ми свідомо не вакцинуємося, розуміючи всі наслідки, беремо на себе відповідальність за перехід на дистанційне навчання. Це особиста відповідальність кожного вчителя, кожного директора навчального закладу. Рішення педагогічних колективів по кожному освітньому закладу мають оприлюднити у друкованих засобах масової інформації на цьому тижні. Наразі Чернігів перебуває у зеленому спектрі за рівнем захворюваності. Тож поки що усі освітні заклади працюють у звичному форматі. У разі переходу до жовтого чи помаранчевого очна форма залишиться лише там, де вакциновано 80% персоналу. У червоній відвідувати заклади освіти заборонено усім, крім вихованців садочків, спеціальних закладів освіти та учнів початкових класів, за умови, якщо у закладі вакциновано щонайменше 80% персоналу. Такі критерії визначені МОЗ України.